Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Погода на 9-му вітає шанувальників прогнозу. Запрошуємо в дивовижний світ кліматичних вибриків. 22 січня у Дніпрі – тепло, волого і вітряно. День переважно хмарний, з проясненнями, без опадів. Температура повітря від мінус 2 до плюс 2, але омріяний багатьма плюс поки що оманливий. Відчувається як мінус 4. Атмосферний тиск стрибатиме від високого до нормального. Вітер південний з поривами до 11 метрів за секунду. Південне крило нашої області отримає більше плюсів – від 1 до 4 градусів вище нуля. Відчувається, правда, як 0-2. Атмосферний тиск у Кривому Розі та Жовтих водах також коливається. Обійдеться без опадів, але вологість і так надмірно висока – підбирається до 100%. Жовті води і Кривий Ріг – вам погода подарує кілька сонячних годин, але й високу ймовірність туману. Власне, з нього і почнеться ваша п'ятниця. Температура повітря – 0-5. Вологість висока, атмосферний тиск у межах норми. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. Ви також у плюсі від 1 до 5. П'ятниця похмура, без опадів, тиск атмосфери нормалізується у другій половині дня. Вітер південний, спокійний, вологість помірна. 22 січня в Україні два важливі свята. Одне – неофіційне проголошення незалежності в 1918 році четвертим універсалом Центральної Ради. І друге – День Соборності. Його відзначають в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Воно відбулося у 1919 році. Офіційно в Україні свято відзначають з 1999-го. У Дніпрі заплановано кілька урочистих заходів, але через епідемію коронавірусу їх просять не робити масовими. Тож будьте у безпеці і зі святом. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!